Христос посеред нас, шановні глядачі телеканалу М-студію. Знову і знову ми з вами в ефірі. Сьогодні ми будемо говорити з нашим гостем. Це є голова Свалявської молодіжки на честь святителя Іоанна, архієпископа Шанхайського і Сан-Франциського, протоиереєм Василієм Бабцем. Вітаємо вас, отче, в нашій студії. Дуже гарно дякуємо за те, що знову ж таки викроїли час, прийшли до нас і маєте можливість поспілкуватися з нашими глядачами. Відразу нагадую вам, шановні глядачі, що в нашої телепрограмі є електронна скринька, яку ви зараз бачите на своїх телеекранах, на яку ви завжди маєте можливість надсилати свої запитання, побажання щодо проведення та ефірного тематичного простору наших телепрограм. Нашу програму ви завжди маєте також можливість передивитися в записі на офіційному сайті Мукачівської православної єпархії mtr.church.ua в рубриці «Синопсис ТВ» під рубрикою «Духовне джерело». Сьогодні ми хотіли з вами поговорити на тему, яку приніс нам час, тема, яка є зараз в прямому ефірі на часі, це тема «Страсного тижня». Ми будемо говорити під релігійно-філософським таким змістом тема нашої програми «Трагедія неприйняття». Ми будемо старатися з вами поділитися тим, як церква дивиться на останні дні життя Христа і дивиться на те, що зробив заради нас наш воскреслий Христос. Отже, отець Василій, сьогодні ми маємо понеділок Страсного тижня. Передусім, хотів би з вашого дозволу теж привітати наших всіх глядачів із закінченням посту. Не жахайтеся. Мова йде про що? Піст має взагалі 49 днів, але якщо ми помножимо 7 тижнів, помножимо 6 тижнів на 7, ми маємо цифру 42. Страсний тиждень, він є виокремленим у Великому пості, тому виходить так, що ми маємо Великий піст, а Страсний тиждень, він ніби додається. Ну, це і, до речі, отець Олександре, так трішечки зроблено величку ремарку. Навіть богослужбово, якщо подивимося, то цикл богослужіння до Страсної седмиці йшов по одному. Страсна седмиця – це такий унікальний період у році, на протязі цих 6 днів. Взагалі, навіть цикл богослужіння змінюється докорінно, пісні співи змінюються, тобто все повністю міняється, виключно лише… На відміну від усього, на протязі всього Великого посту. До речі, як кажуть онлайн, не так давно люди запитували, до яких пір можна читати псалтир. Хто читає постійно псалтир, пам'ятайте, що псалтир по уставу дозволяється читати включно Страсний тиждень, середа. В четвер уже забороняється псалтир. Єдиним виключенням це є читання 17-ї кафізми на похованні плащаниці Христа у Великодну суботу. А так взагалі вже псалтир читається після світлого тижня, починаючи з понеділка, другого тижня, уже п'ятидесятниця. І тут, до речі, я скажу, цікава традиція, така літургічна традиція склалася читання 17-ї кафізми. Вона не повністю читається, як ми звикли, а там після кожного стежка вставляється тропар. Тропар, який іменно присвячений ці такі світові трагедії неприйняття людством Христа. Отець Василій, тема нашої сьогоднішньої програми – трагедія неприйняття. Ми будемо говорити про те, чому людство не прийняло Христа, через які умови, причини і так далі. Ми живемо з вами зараз у 3-му тисячолітті, ми не бачили фізичними очима Христа, але завдяки таїнствам і вченню церкви ми маємо можливість не просто співпережити, доторкнутися, а бути учасниками Його таїнств, Голгофи і, відповідно, Воскресіння. Тому перше питання буде спочатку стосуватися безпосередньо богослужіння, про яке ви щойно говорили. Чому Страсний тиждень все-таки є виокремлений із Великого посту? Взагалі, час Великого посту для нас унікальний тим, що ми десь у вирі такого життєвого процесу, в постійному русі, ми кудись спішимо, не встигаємо. Піст – це час, де ми просто потрібно нам зупинитися і подумати про вічні цінності. Цей період посту нас заставляє трішечки, так, можливо, самокритично подивитися на самих себе, виокремити якісь особисті там плани в своєму житті, на що я хочу змінитися. Страсна ж седмиця, вона взагалі нас повністю перепрофілює, звернути вже увагу не стільки на себе, скільки на оці останні дні земного життя Господа нашого Ісуса Христа. В той час ми вже більше на очі нашої душі звернені не стільки всередину на нас, скільки на муки і страждання Христа, на ту жертву, яку Він приніс заради всього людства.
Вчора ми мали буквально вербну неділю. Вчора ми бачили, співпереживали, ми служили в зелених ризах і декларували зовнішнім, і старалися внутрішнім своїм єством говорити, що ми теж зустріли Христа. Чому люди все-таки, які сьогодні, вірніше вчора, кричать йому «Осана в вишніх», п'ятницю через 5 днів вже кричать «Розіпни його»? Знаєте, я так кажу, що психолог – це вже, напевно, десь діагноз буде. Тому я навіть усі ці всі події стараюся сприймати через призму психології і сказати питання не «як вони це зробили», а поставити питання «чому вони це зробили». І тут якщо, думаю, нам ефірний час, ми так трішечки з нього викриємо, тому це така дуже болюча тема для кожного з нас, як християнина. Сама доктрина того, що Месія повинен бути свого роду таким правителем світу, людину, яка покорить боговибраному ізраїльському народу все людство, яке буде святе виключно їм, вона виникла не просто зразу. Саме її зародження відбулося у середині фарисейства. Фарисеї взагалі такі, як секта, навіть їх сам Іосиф Флавій, до речі, він про них найбільше описує, він їх виокремлює як секту всередині. Юдейські древності, так? Так, так, саме в цій книзі. І її зародження він кладе за часів правління первосвященика Єздри. Пам'ятаєте, коли весь ізраїльський народ повертається із Вавилонського полону, відбудовують храм, і тут знаходять рештки, чого в них залишилось, ці всі закони, яких люди повинні були дотримуватися, і розуміють, що народ дуже страшенно відпав від цього. І усередині самого народу знаходяться люди, які йдуть і проповідують п'ятикнижжя Мойсея, Тору, яке повинно бути духовне життя. З самого початку саме це зародження було досить унікальне тим, що, як Христос проповідав, що йдучи проповідувати, не беріть з собою суми, не думайте, що вам їсти, що вам пити. Вони, так, саме от таке аскетичне життя вели фарисеї. І в один з моментів, коли він був і священником, і потім стався такий в ізраїльському народі свого роду як переворот, фарисеї прийняли в цьому участь, тому що вони хотіли бачити царя держави, людину, яка б вела святий образ життя, яка була благочестива. І саме тут вони вже проникли в політику. Після чого їх вже побачили як таких проповідників, які все рівно несуть якусь свою лепту у життя народу, їх було вирішено взяти під крило храму. Тобто десь вже з церковної казни виділялися гроші на їхнє утримання, на їхнє навчання, на їхню проповідь. І саме так вони вже долучилися і війшли вже в склад Синедріону і залишилися якби свого роду служителями храму. Я взагалі, так, коли з цим зіштовхнувся перший раз на сторінках Вікіпедії, то мені так щось прийшло на думку. От, пам'ятаєте, наші, це ж фактично фарисеї, це були вчителі. От наші вчителі, які найкраще знали закон. Так, так, так. І наші вчителі, які як на наших землях до 46-го року, вони ж були під крилом церкви знаходилися. Це свого роду теж такий був такий фарисейський рух. Вони ж не вели богослужіння, вони просто займалися навчанням народу закону Божого. Тесь Василій, от страсний тиждень. Два слова про етимологію. Чому страсний? Тижнів багато, 365 днів в році. У нас є, якщо я не помиляюся, 52 неділі. І чому цей тиждень так називається? Цікава назва, я думаю, вона у нас більше запозичена із Заходу. От, припустимо, пасія ми переводимо як страсті. Страсті Христові. І саме Христос найбільше таких страждань свого земного життя переносить саме на проці цієї седмиці. І страсть ми... Нам потрібно просто розмежувати саме поняття, тому що на різних, не лише богословських, а навіть наукових конференціях, коли людина виходить робити доклад, вона зразу розставляє всі крапки над і, щоб було зрозуміло, припустимо, от її термінологія. І тут страсть ми маємо не виокремлювати як аскетичне якесь поняття, а страсть ми розуміємо як страждання. Страждання фізичні, страждання тілесні і страждання в той же самий час і духовні. Тому що у Гефсиманському саду, де знаємо, Христос під час своєї молитви, проливаючи кровавий пот, він ж страждав більше духовно. Фізичні страждання вони настали пізніше. Так, з точки зору навіть медицинської, коли людина переживає емоційно, особливо нервово якісь стреси, то можуть дійсно спори, які виходить, підвиходити і кров, і це співпережив Христос. Напевно, з точки зору фізики, медицини найкраще говорить про те, що він міг
тоді, наскільки ми можемо уявити собі, він міг страждати. Але разом з тим, те, що було зроблено на Голгофі, воно продовжується, і в нас кожну богослужбову зустріч з людьми відбувається знову ж таки Голгофа, знову ж таки Тайна Вечеря, знову ж таки Воскресіння. Так, це на кожній літургії. На кожній літургії, так. Дуже цікавий момент, ми з вами вже говорили перед програмою про те, що для нас, християн, православних браття і сестри, кожна літургія, взагалі кожна подія, яку ми вшановуємо богослужбово, чи то вербна неділя, чи то Вознесіння, чи Преображення, чи Воскресіння Христове, це не є данина традиції, це не є якась протокольна річ заради галочки, яку виконуються священнослужителі разом з мирянами. Ми стараємося перед усім кожне свято, кожну літургію співпережити заново, тобто ми онуляємо, ми як в перший раз служимо Євхаристію, як в перший раз причащаємося, як в перший раз у Великий Четвер слухаємо слова Христа: «Їжте, це є моє тіло, пийте з цієї чаші, тому що це є моя кров». Ми не, кожна літургія, якщо використовуючи трошки таку релігійно-філософську термінологію, це не якийсь реквіум, проте ми не згадуємо, що відбулося колись, і ми не є учасниками згадки. Ми є живими учасниками нової Голгофи, нового розп'яття, нового воскресіння. Тому Страсний тиждень, як ви кажете, отець Василій, дуже правильно, це не є передусім емоційні переживання. Ми повинні плакати не стільки зовнішньо, як внутрішньо. Як казав одного разу на своїй проповіді митрополит Володимир, намісник Почаївської лаври, я пам'ятаю, ми вчилися в семінарії, він вийшов у Страсну п'ятницю після хресного ходу і сказав одне речення. Я коротшої проповіді поки що не чув. Він вийшов, сказав, було в соборі дуже багато людей, він сказав: «Браті і сестри, давайте на одну хвилину подумаємо, чим кожен із нас розіп'яв Христа». І сказав: «Амінь», розвернувся, пішов в алтар. Отже, Велика п'ятниця, заради нас все зроблено, але цьому передують дні Страсного тижня. Понеділок, вівторок Господь розказує апостолам притчі, так, про смоковницю, про те, що ми повинні бути завжди сповнені добрих діл, про дів, які мали масло або не мали, і так далі. Наступає середа. Кожну середу ми тримаємо піст заради того спомину, що Іуда зрадив Христа. Два слова, ті засілі, про взагалі, про те, чому найближчі учні Христа, які були з ним, передусім повтікали, навіть на Голгофі, так? А найкращий ближчий учень Іуда його зрадив. Ну, взагалі, тут двома словами коротко не вдасться, тому що зраді Іуди передувала ще нарада первосвященників. Пам'ятаєте, у Євангелії є сказані такі слова, що Каїафа, який був первосвященником цього року, він сказав такі слова, що краще було б одному померти за всіх, щоб не постраждав весь народ. І тут Іоанн Богослов саме так цікаво наголосив, що це він сказав саме прочі слова, так як був первосвященником у той рік. Тобто це ми вже можемо бачити часто, знаєте, на сповідях, чи десь отак з людьми у спілкуванні зустрічаєшся, от ми нарікаємо на владу, чи ще на когось, на керівництво, неважливо, на яке, на свого начальника, директора. І тут це такий важливий момент, ми бачимо, що кожен, хто є поставлений до влади, він все рівно ведеться промислом Божим і керується Богом. Навіть людина може бути нечестива, але Господь своїм шляхом веде. І вже на Синедріоні вони постановили, що Христа потрібно вбити. Потрібна була просто-напросто людина, котра б з близького оточення захотіла його видати в саме такий момент, коли не буде довкола нього натовпу народу. Тому що все рівно, я думаю, все-таки десь такий момент. От вчора, святкуючи вербну неділю, ми чули дитячі вигуки «Осанна». Ми знаємо, як люди знімали з себе верхній одяг. Ми знаємо, як ламали відки пальми себе під ноги Христа. І скільки багато зібралося людей. І маса людей. Так. І такі люди, буквально за кілька днів отак переродити повністю людей, які будуть кричати «Розіпни його!» Це нонсенс. Я думаю, знаєте, який момент. Все рівно найбільше фарисеї проповідували в Єрусалимському храмі при стіченні великого народу, особливо на великі свята. Я думаю, все рівно їхня проповідь повинна була бути направлена проти Христа, щоб десь хоча б частинку якусь людей настроїти проти нього. Їм вдалося настроїти не лише частину людей, можливо, навіть когось із апостолів, тому що в Іуди, як ми читаємо зі сторінок священного письма, у нього вже була страсть всередині душі. Тому
Ви напросили... Іван Лій написано буквально до текста, ви знаєте, ковчежець ім'яше і вмитає моє ношаше. Отже, він мав відповідав за кошти, які мали біля себе апостоли. Це... І розподіляти їх, розумно так, розподіляти. Так. Ну і ще до цього, буду, думаю, логічно додати, що людство, ми про це ще будемо говорити, те людство, та система координат, яку прийшов Христос, воно все-таки сприйняло, показує так історія його як політичного вождя, як людину, яка вирішить всі соціальні проблеми народу іудейського, єврейського, політичні, геополітичні і так далі. Ми знаємо дуже чудово з тогочасної історії, що іудеї буде під владою Римської імперії. Все, бо коли відбулася вже мова Понтія Пілата з Христом, то він відчувалося, він дуже боявся кесаря. І коли вже фарисеї, знову ж таки, сказали, ми скажемо, ти не є друг кесаря, тоді Пілат зайшов і він ще раз, третій раз питав Христа, звідки ти, хто ти? Він не хотів, як людина, його предавати смерті. І дуже такий цікавий момент, сон був жінці Пілата, написано Іван Лісові, яка прийшла і сказала, що не трогай цього праведника, тому що я багато постраждала в сні заради нього. Тобто ми бачимо тут сприйняття вже тексту, письма, пророчеств зовсім інше йде. Тут вже не дух букви, а дух любові. Тобто вступ жінка Пілата – це дуже цікавий образ. Це не просто жінка, дружина Керманича, але це вже сприйняття євангельського Христа, сприйняття не пророчеств як таких, а люди вже по-другому іноді сприймали його. Тому дійсно Іуда мав дуже багато таких моментів, які спонукали його. Але і... що ще цікаво, не пам'ятаю, хто саме із... Прізвище не пам'ятаю, професор Київської духовної академії і семінарії 19 століття, він отакий цікавий момент описує. Кожен сприймає по-різному. Одні кажуть, що він хотів виправдати Іуду чи ще щось, але не важливо. Важлива дуже сама цікава думка. До речі, ти ще чуть-чуть відійду. Клайв Льюіс, до речі, пише, що чому корисно читати багато літератури, багато книжок. Ми через книжку дивимося очима на світ іншої людини. І чим більше ми книг прочитали, тим більше точок погляду ми маємо на це. І тому, думаю, ця точка зору професора також має право на існування. Він говорить, що Іуда, бачачи, от всі ж чекали, що Христос, зайшовши в Єрусалим, він піде брати владу в свої руки. Маса народу, які його пристають, які готові за нього умерти. І тут він повертає, не йде до дворця Пілата, а повертає до храму. Тобто історія повністю кардинально міняється. То професор пише, що Іуда хотів просто якби підштовхнути Христа, проявити своє месіянське достоїнство. Поставити його перед лицем смерті, тут вже коли є явна загроза, ти або себе проявляєш 100%, що ти є месія, що ти є спаситель ізраїльського народу, тому що завдяки оцій фарисейській заквасі, яку постійно обличав у своїх словах Христос, вже було неправильне викривлення розуміння месії і взагалі його пришестя у світ. Давид мав переродити світ, але духовний світ, тому що природжуючи зовнішній світ, не природивши всередині людину, ми нічого не доб'ємося. Подача була зовсім, так, зовсім наповнена інакше. Другим змістом. Нагадую вам, шановні глядачі, в ефірі телепрограма «Духовне джерело». Ми сьогодні гостем з нашим гостем священником Василем Бабець говоримо на тему «Трагедія неприйняття». Пробуємо з вами порозмовляти про те, чому все-таки люди розіп'яли Христа, чому сьогодні люди сприймають Пасху як стан стола, а не стан чогось іншого, і взагалі, що зробив заради нас Христос для людей третього тисячоліття, людей, які його не бачили, але через призму його страждань, сходження благодатного вогню таїнств церкви, вірять йому. Така статистика зараз, не так давно прочитав, цікаво, у світі є біля 7 мільярдів людей. Із цих 7 мільярдів людей є 1 мільярд 950 мільйонів християн. Отже, 5 мільярдів людей у світі, для них Христос не є Бог. Ми говоримо про нього як месію, тому що ми є в своїй традиції, так? Там Південна Америка, там Бразилія, Східна Європа, Північно-Східна і так далі. Але дуже багато людей ще не вірять в Христа. Тому заради нас Господь приходить тих людей, які повірили в Нього і вірять у Нього. Як казав Господь Фомі, ти повірив, тому що ти побачив, але блажені ті люди, які повірили в мене, але не бачили мене. Отець Василій, ми підійшли з вами, у нас просто час дуже обмежений, на превеликий жаль, як завжди. Після Страсної середи, коли Іуда вже все-таки після засідання
Синедріону вирішує предати Христа. Він його предає, ми знаємо як, в саду, так? Він сказав, кого я поцілую. І ще навіть, коли він підійшов до Господа, Господь, один з євангелістів, здається, Марк, говорить про те, що ти вирішив зробити, роби скоріше. Тобто Господь, звичайно, знав, тому що він був серцевидцем, і те, що мало виповнитися на ньому виповнилося. Великий четвер. Два слова звернуся до наших глядачів. Дорогі браття і сестри, особливо жінки, акцентую вашу увагу на тому, що для нас, на превеликий жаль, Великий четвер, він називається Чистий четвер. Ми його сприймаємо як миття вікон, як пілосос в руках, як прибирання в хаті, тому що Пасха. Тобто ми готуємося, звичайно, і це природньо, до Пасхи всім своїм масштабом, зовнішнім, внутрішнім. Але пам'ятайте, Чистий четвер, він не через те чистий, що мають бути вікна чисті. Нам треба включити такий пілесос, щоб сміття все з душі повитягувати. Нам обов'язково цей день, Великий четвер, прийдіть в храм. В римокатолицькій традиції є навіть виокремлене свято, дуже цікава така традиція, тіла і крові Христової. Щоб ви знали, що в нас теж таке є свято, це є Великий четвер. Це той день, коли Господь встановив таїнство Євхаристії, коли Він сказав, як ми перше вже говорили на початку нашої програми, під час Тайної вечері їжте цей хліб, це моє тіло, пийте цю чашу, тому що це є моя кров. У Великий четвер обов'язково сходіть на Божественну літургію, попричащайтеся, послухайте, яке там цікаве читається Євангеліє, про те, як Господь встановив таїнство. Тому Чистий четвер – це не є атрибут Пасхи, це є передусім четвер для душі, пам'ятайте про це. Ну і вже потім займайтеся домашніми клопотами, хоча Великий четвер, знову ж таки, там уже і страсні Євангелії, починається. Про Великий четвер, отець Василій ще добавив. Дуже цікава подія саме, і на яку варто звернути увагу, і дякую, що ви звернули, що перед Пасхою так, повинна бути зовнішність. Ми приводимо себе, навіть коли в неділю йдемо до церкви, намагаємося одягнути найкраще. Це природньо, це природньо, це не є гріхом. Але це не потрібно цьому акцентувати всю увагу. Найголовніше увага – це один-єдиний раз у році, коли ми так всю церкву святкуємо народження таїнства Євхаристії. Цікаво це тим, що Євхаристія перша, вона відбулася в Сіонській горниці, де зібралися всі апостоли, і дуже часто задають питання, і навіть у богословів думки розбігаються, що от, а Іуда причащався чи не причащався на Тайній вечері? От якраз вже Страсна Седмиця у нас розпочинається. Вчора так, що сів передивитися по Страсній Седмиці, так натрапив на лекцію діакона Андрія Кураєва. Та він говорить таку цікаву думку, що дивіться, він зауважив, що Іуда на Тайній вечері все-таки причастився. Але різні думки приймаємо, припустимо зараз його думку. І каже, дивіться, наскільки важливо нам причащатися достойно. Каже, тому що з причастям, як написано у Євангелії, в Іуду війшов сатана. Тому готуючись до цього найбільшого таїнства, християнського таїнства, ми повинні в першу чергу все зосереджувати на своєму внутрішньому стані душі. Людина взагалі ніколи достойно, думаю, на процесі всього свого життя причаститися жодного разу не зможе. Ми просто уповаємо на милість Божу і просимо Бога знизійти до нас грішних, як Він колись після свого воскресіння сходить в ад, зруйнувавши його дотла, так само, щоб Він зійшов зцілити наші ці гріховні навички, гріховні якісь потяги, страсті, тому що єдина ж божественна воля і божественна енергія може нас очистити. Тому цей день важливий для нас, в першу чергу, як установлення таїнства Євхаристії. Я не знаю, чогось у нас так... Це є свято Євхаристії. Так, це саме це є свято Євхаристії, але чогось воно в нас... Отак останні роки почали люди звертати на це увагу. Досить у багатьох храмах саме в цей день люди причащаються, сповідаються, відбувається таїнство соборування. Тобто ми вже одного дня можемо навіть приступити до трьох таїнств. Такий момент. Під час от Великому четвергу ми маємо ще страсті Христові. І з приводу
починання до страстей Христових, коли Господь вже причащається з апостолами. Момент дуже цікавий, ви підмітили. Це дуже цікаво, браті і сестри, дійсно, про те, що ми готуємося зовнішньо. Ми читаємо канони, ми єством готуємося, думками готуємося, розпорошуємося, максимально хочемо зосередити свою увагу на таїнстві, яке зараз відбудеться над нами або з нами. І дуже актуально звучать у цій призмі слова апостола Павла, які є відображені в молитві Василя Великого до причастя. Господи, дай мені добре причаститися. Він там буквально пише, щоб я був ніже немощна душею і тілом. І апостол це дублює в посланні до Коринфян. Він пише, що дуже уважно дивіться до причастя готуйтеся, щоб ви не страждали душею і тілом. Отже, виявляється, що після причастя, то, що ви говорите, ті зусилля, дійсно, людина може причаститися в осуд. Тому це дуже важливий момент. І що ще хотів сказати, кажуть, транзитом дуже багато, насправді, хочеться сказати, часу немає. І про те, що для когось великий піст навіть ще і сьогодні не розпочався. Є люди, які в силу різних обставин, є люди, які взагалі в житті ще не приймали піст як такий. Тому, браті і сестри, користуючись хвилинами цього ефіру, я ще раз прошу всіх, якщо ви не починали поститися, у вас є унікальна можливість 7 днів строго, дотримуючись меню, хоча це не головне, побути з Христом. Ми вирішили з вами величезну подорож в 49 днів. Вона ще не закінчилася. Вона ще триває. І святі отці пишуть так, якщо ти не постився великий піст весь, ти маєш унікальну можливість побути з Христом тет-а-тет кожен день. Особливо в страсний тиждень. Якщо ви це зробите, пише Іван Златоуст, як на Пасху. Хто прийшов першу годину, той достойний Пасхи. Хто прийшов третю, теж достойний. Хто п'яту, сьому, дев'яту, одинадцяту, і пише в кінці, навіть хто прийшов у 12-ту годину, самий останній, нехай і той буде достойний Пасхи Христової. Тому дотримуйтеся посту. Пам'ятайте коротко два слова. Піст, пості головне не їсти один одного, так, слава блаженнішого митрополита Сабодана. У пості піст має бути в радість. Це не є сума якихось правил меню дієти. Це є любов до ближнього. У пості треба більше всього робити, більше молитися, більше дивитися за собою через призму Євангелія, зеркало своєї душі і так далі. Ну і, звичайно, це є таїнство причастя, про яке ми щойно говорили. І до речі, чому саме четвер, часто він у нас паде, якби ховається за Великою П'ятницею. От саме це тайна вечеря, ну, нам теж треба дати правильне розуміння, бо часто густо люди розуміють під тайну вечерю, а вона відбувалася в Сіонській горниці. Це було таємно, тобто щось таке таємне. Мені дуже закрите від інших. Імпонує дуже саме грецька назва «містична вечеря». Тому що там відбувається тайна, тайна Євхаристії. От чому ми називаємо навіть слово «таїнство»? Це те, що це воно приховане від нашого людського розуму. Ми ніколи своїм інтелектом не зможемо збагнути того, що відбувається у цей момент. Навіть не лише із хлібом і вином, як символами причастя, а навіть з людиною, яка причащається тіло і крові Христових. Відбувається таке внутрішнє переродження. Господь дає таку нам благодать, яка нам допомагає боротися з гріхом. Тому у нас так вже традиційно склалося, що коли я йду сповідаюся, я обов'язково йду і причащатися через те, що у таїнстві сповіді, отримуючи прощення своїх гріхів, я у таїнстві причастя отримую від Бога ту благодать, яка мені буде допомагати боротися зі своїм гріхом. Отець Василій, продовжуємо страсний тиждень. В середу Іуда предає Христа. В четвер ми маємо величезне свято, насправді, це таїнство Євхаристії встановлення. Несправедливо забути свято. Так, несправедливо забути. Вночі приходять воїни, Христа забирає військове військо. Маємо п'ятницю велику. В п'ятницю страсного тижня, браті і сестри, не звершується богослужіння. Мається на увазі літургія. Служиться тільки царські часи. До речі, дуже цікава назва. Чому царські? Тому що вони були сформовані в період 9-11 століття, коли на цих часах були присутні імператори Візантійської імперії. Тому вони називаються царі, царські. Там читається додатково Парамія, читається Євангелія, читається Апостол. Тому вони називаються якби, безпосередньо царськими.
Велика П'ятниця, найбільша трагедія людства, про це написано багато книжок, в Євангелії дуже детально все описано, розпинають Христа. Чому людина розпинає Христа? Взагалі це слова антоніми, слова алогічні. Людина розпинає Бога. Це по природі, де-факто, де-юре, апріорі і так далі. Це не сприймається, неможливо, але це відбулося. Чому Бог дає розпинати себе? Тут, знаєте, ми можемо підійти до цього питання з двох сторін. Перше питання – це пророки говорили, вони казали, і в законі Мойсеєвому читаємо, що проклятий кожен, всякий, хто буде висіти на дереві. Може, збуваються. Це з однієї сторони можемо сказати, збувається пророчество. З другої сторони, якщо ми подивимося отак де-факто на подію, яка відбулася, просто людство не сприйняло Бога таким, яким він є. От ми собі десь в ілюзіях малюємо Бога строгий суддя, Бог милосердний, Бог всепрощаючий, Бог, який йде. Я завжди намагаюся говорити, що приходячи до Бога, ми не маємо йти як в супермаркет. Боже, дай, Боже, поможи, Боже, зціли, Боже, управ, Боже, настав. Бог, він, який нас створив, для нас являється, звичайно, вищою субстанцією, він, коли приніс у світ заражений гріхом, тому що після гріхопадіння людського ми кожен несемо в собі це сім'я смерті, сім'я гріха, ми не змогли сприйняти Бога. І ця трагедія виявилася в тому, що коли Бог сам прийшов на землю у подобі людській, і поєднавши божественну людську собі природу, ми не змогли сприйняти того Бога. І згадую, якось читав хтось із письменників великих, написав, коли ще згадуючи, будучи маленькою дитиною, бабця йому на ніч читала Євангеліє дитяче, і так вона щось читаючи сказала, що слава Богу, що Бог не народився в нас, то який був позор би був, щоб ми його розп'яли. Це ми не можемо говорити, що євреї такісь, які погані, вони не сприйняли, вони в ньому не впізнали, вони знехтували всіми словами пророцтва, вони його не прийняли і розп'яли. Я думаю, що більшість із нас, також Христа, не знаючи, чи могли б сприйняти його. Напевно, людство з одного боку. Чому соблазнилося, спокусилося? Дуже просто, воно прийняло Христа як політичного месію. Вони таким його чекали. Вони його таким чекали. І певні релігійні течії дотепер так і чекають його. Тільки так. І скільки було, читаємо того ж самого Іосифа Флавія, читаємо у історіях релігій, скільки було навіть до самого Христа, було кілька таких лжемесій, ну, месій ми їх називаємо у лапках, які хотіли звільнити єврейський народ від іга Римського царства. І багато в них терпіли крах. Одного разу читав думки, знову ж таки, про Страсний тиждень і натрапив на таку цікаву думку. В єврейській мові слово «шалом», так, «мир», етимологія визначення, це переважно превалює мир зовнішній, політичний, соціальний, як благоустрій. Тобто, так, якщо ми візьмемо традицію вже, наприклад, грецької церкви, то там звучить слово «іріні». Ми кажемо в грецькій мові «іріні пасін» – «мір всім». Слово «іріні» означає «мір внутрішній». Тому, напевно, десь оці співзвучні міри, світи, вони не зійшлися. Так, напевно, Христос приніс внутрішній, а вони не зрозуміли цього. А вони чекали тому, зовнішнього. Так, і, напевно, десь це спрацювало, і людство, яке чуло, чому прийшло стільки багато людей на вербну неділю. Ще один фактор, дуже цікавий, про нього пише Феофан Затворник. Тому що вчора, в суботу, Господь зціляє мертвого, воскрешає Лазаря. Брата Марфи і Марії. І він припускає, що разом із Гумілевським Філаретом, архієпископом, що люди бачили воскресіння Лазаря, чутка розійшлася до по місту. До цього вони там були свідками того, як Христос нагодував їх так. І люди рибами. Хотіли подивитися, вони чули, воскресив, не просто зцілив, воскресив мертву людину. І не просто мертву, а в Євангелії написано, апостоли кажуть, Господи, вже смердить. Тобто тіло вже пролежало, так, і Господь його воскресає. Це було ще одною причиною, чому стільки людей багато прийшло на вербну неділю, але сила Христа була не, як ви кажете, він був не актор, не фокусник, він тікав від того, ну, але люди сприйняли його так. Ну і до речі, ці страждання Христа, це, ну, ми знаємо, навіть по сьогоднішній день медицина, біологія, анатомія, воно говорить, це взагалі надзвичайно страшні муки переживає людина. Ну, взагалі ми про їхні переживання дізналися фактично вже у 20 столітті, у страшному 20 столітті, у період воєн.
Хоча історично ця кара розп'яття, вона була запозичена від сірійців. Тому що, ну, припустимо, раба, якого все рівно кожен день били. Скажімо так, це був один із видів смертної кари. Але не найстрашнішої кари, тому що, ну, чим можна було раба злякати, який кожен день отримував по плечах нагайкою? Тому це була така дуже жорстока, страшна кара. Ми про неї фактично забули, щоб Євангеліє не згадувало, вже в 20 столітті у таборах, німецьких таборах смерті, почали німецькі лікарі досліджувати, як саме помирається людина, розпинаючи вузників таборів. Ну, німці, вони ж зазвичай скрупульозно все описували, які муки, як людина ізвивається, тому що відбувається з тілом, який процес відбувається. І ми фактично у 20 столітті отримали таке більше загальне поняття, що людина переживала, яка помирала, будучи розп'ятою на хресті. Це не просто ганебна смерть, це не просто муки страшенно величезні. І, знаєте, у нас іконографія інколи зображає, що от розп'яття гвоздь вбивається всередину долоні. Це, ну, якщо візьмемо реалістично, це трішечки неправильно, тому що гвіздок вбитий всередину долоні, він буде розривати плоть, і людина все рівно впаде з хреста. А гвіздь вбивався тут, саме у зап'ястя. Чому там дуже багато всі сходяться на нервові закінчення. Згадаємо, думаю, кожен з нас відвідує стоматолога періодично, коли навіть чи там він і голою торкається чи до напівмертвого нерва, чи до ще здорового нерва, які страшенні болі ми відчуваємо. А це тут все скупчення нервових закінчень. Це наскільки людина, по-перше, до голеного нерва торкаючись, які страшенні муки переносила. Крім того, всього діафрагма настільки сильно прижималася до подзвоночника, що людині було важко дихати. І кожен раз, коли ти хотів зробити вдох, то потрібно було підтягнутися на руках, як атлет. Сам себе. І це залізо торкалося нерви, плюс усього страшенні муки. І плюс, щоб зробити один вдох, це людина просто неймовірно. Отець Василій, трагедія Голгофи, так? Чому людина, все-таки ми не то, що віримо, а переконані, може все-таки співпережити Голгофу і Воскресіння? Через що? От ми зараз не говоримо, взагалі, православна традиція, вона є далеко, вона не є далекою від емоцій, тому що дуже багато описано, там і паламізм, там, наприклад, так, і сіхасти на Афоні і так далі. Тобто нам це не чуже. Але чому ми говоримо, що емоції, воно є другорядним, а співпережиття Голгофи і Воскресіння – це є реальна? Ну, я би тут як розмежував. Ми живемо у краї полікультурному, полінаціональному і багаторелігійному. Тому ми стикаємося з різними традиціями. Припустимо, традиція Західної церкви нам показує таке емоційне переживання тілесне. Тому ми зустрічаємо там, у них є стигмати, де людина стільки старається внутрішньо. Ігнатій Лойола, Тереза Авільська. Так. Є Тереза із Лізьо, із Франції. Пережити ці страни так, що людина почне навіть у тих місцях, де були рани Христа, тече кров. Знову ж таки, чому в тих місцях? Тому що тут є скупчення нервових клітин на руках і на ногах. І людина, коли страшно переживає нервові стреси або якісь страшні великі емоції, розриваються кінцівки нервові. До речі, психологія навіть про це говорить, це може бути внутрішній стан. І власне в цих місцях, тому що це закінчення нервових кінцівок. Так, це правильно. Ну і взагалі, ну, наш організм людський, це кожна людина, це ходяча таблиця Менделєєва, хімічних елементів. Ми навіть самі собі можемо виробляти яд, який можемо самі себе отруїти. І тому людина, коли внутрішньо заглиблюється в себе, зосереджується на якихось переживаннях, зосереджується на якихось стражданнях, навіть психологія говорить, це повністю реально і це повністю може відбуватися. Але у православ'ї ми не маємо так співпереживати. Іменно саме так, щоб зосереджуватися на ранах Христа, для нас найважливіша його жертва. Ми можемо, як Сімон Киренейський, допомогти понести Спасителю хрест на Голгофу. Ми з ним але мусимо понести пройти свій хрест, той хрест, який нам даний Богом у житті. В одного хрест буде, можливо, бездітність, в іншого хрест бідне життя, у третього хрест хвороба, у четвертого втрата хрест втрата рідних, так, близьких. І ми повинні його з достоїнством понести. Тому от таких хрестів у нас багато. Ми можемо про них ще багато чого говорити, згадувати, розповідати. А найперше, коли ми не візьмемося самі за свій хрест, не почнемо, дякуючи Богу, його нести нас. Можливо, на свою таку маленьку Голгофу
ні про яке інше несення Христа, співпереживання Христу навіть не може йти мова. Я недавно прочитав таку цікаву фразу в Амвросі Оптинського: «З Христа не сходять, з Христа знімають». Так? Отже, ми маємо нести все, що в нас є, до кінця і з подякою. Тесілі, йдемо далі, у нас залишилося буквально 5-6 хвилин. Напевно, буде актуально, наступна програма буде присвячена пастці, але ми трошки, якби, посередині знаходимося. Передусім, це Велика Субота, так? День тиші, так, скажімо. Навіть у церкві співаємо це «Да молчить вся капот чоловіча». В Єрусалимі біля 2-3 Києва сходить благодатний вогонь. Отже, ми можемо в суботу вже після обіду вітати один одного: «Христос воскресе». Велика Субота, яка переходить у Воскресіння. Чому Господь народжується в темряві? Він не вимагає афіш, реклам якихось. Вся планета спить, як і при народженні, так і при Воскресінні. Вся планета, люди всі сплять на землі. Бог воскресає, народжується в тиші і в темряві. Чому Господь настільки є любов'ю і не хоче того від людини? От дивіться, коли ми любимо якусь людину, роблячи їй добро, ми ж не афішуємо. В кожного з нас є діти, ми ж кожного дня їх годуємо, стаємо раніше, щоб їм приготувати сніданок. Мама, кожна мама за ними прибирає, стирає. І я не чув від жодної мами, яка б ходила і це афішувала, що я там дітям готую їсти, я з них прибираю, я за ними доглядаю. Любов – це є жертвена любов. Вона не потребує якихось великих розголосок, реклам чи фейків якогось. Жертва любов, вона є тиха любов. І тому от саме цей день суботній, цей день у євреїв, день спокою, день тиші. День, коли вони навіть намагали себе обмежити у пересуванні. Пересування, воно максимально могло бути до синагоги, до храму. В іудаїзмі дотепер так є. Це певна кількість кроків, певні речі, які ти можеш робити в суботу, тільки це, більше нічого. Тому Христос своєю великою любов'ю, він просто тихо робить добро. Йому не потрібно цих усіх. Бачка, Пасха як стан стола, стан кошика. Як правильно розкласти акценти? У нас на це є буквально минута. Якщо б ми запросили сюди лікарів, то вони б розказали нам дуже багато випадків, як потім після 50-денного посту, скільки багато людей звертається саме з проблемами стола. В першу чергу, як ми входимо в піст, церква нас готує. У нас є м'ясо пусна неділя, у нас є сиро пусна неділя, тобто ми входимо постепенно. Я думаю, що так же само ми повинні розумно виходити з посту. Пасха – це не значить, що от зараз ура, буду їсти, буду пити все, що мені заманеться. Це значить, що ми за піст нічим не змінилися. Ми їжу перетворили у найголовніше у святкуванні Пасхи. Пасха, в першу чергу, це є духовне. Це те, що для кожної людини от Христос воскрес. Я коли задавав собі питання, дивіться, чому до Різдва Христова ми готуємося, співаємо ці всі тропарі на протязі Різдвяного посту, а тут сьогодні у нас траур, трагедія, а завтра такий вибух емоцій. Христос воскрес. Тому що радість. Радість там, де її не чекали. Знову ж таки, повторюючи вас, трошки перефразовуючи, тиха радість. Тиха радість. Користуючись нагодою, буквально в 3 секундах, браті і сестри, щодо кошика. Щоб ви знали, що по статуту церковному забороняється освячувати на Пасху, наприклад, м'ясні продукти, там, як у нас кажуть, шовдери. Можна святити тільки, є окрема молитва, звичайно, на м'ясо, але по уставу можна святити Пасху як таку. Молочні продукти, яйця, сир, можна цвіклу. Це по закону. Ми вже святимо м'ясо. Але, щоб ви пам'ятали, в храм по закону, браті і сестри, м'ясо вносити не можна. Навіть в древній традиції навколо храму боялися класти, чим подальше відкладали. Тому це не має бути головним. Того такий кошик. У нас є ціла вже мультикультура, плетіння кошиків, писанкарство і так далі. Це окремі теми. Це дуже все насправді цікаво. Так, але щоб ви зрозуміли, каже отець Василій, коли приходите додому, розговітися, трошки з'їжте пасочки, з'їжте трошки масла, можна якусь там яйце, крашенку з'їсти. Ну, тому що фізично, якщо людина по-справжньому тримає пісна, це і не може зробити, правда. Тому це не є головне. Пасха – це не стан стола, це є стан душі. Порадьтеся з духовниками, на протязі світлого тижня можна причищатися практично щодня. Але, повторюся, порадьтеся своїми духовниками, в яких ви постійно сповідаєтеся.
навіть без сповіді. У нас були такі традиції в семінарях, звичайно, в академіях. Тому я навіть так скажу, людина, яка регулярно на протязі цілого посту сповідалася, причащалася, думаю, це спокійно можна зробити такий виняток пасхальної радості, що Христос воскрес, як виняток ми можемо... Отець Василій, я дуже гарно вам дякую за те, що ви прийшли, ми поспілкувалися. Думаю, було добре нам і з глядачами, і глядачам з нами. У нас є буквально пару секунд. Маєте можливість пастирського слова? Доки у нас іде Страсна Седмиця, ще би так коротенько порекомендував. Кожен з нас, заглиблюючись над станом своєї власної душі, я би порекомендував сісти, почитати просто потрясаючий труд. Це його називають нашим Златоустом. Це святитель Інокентій Херсонський. В нього є надзвичайно цікава книга, легко читається. «Останні дні земного життя Господа нашого Ісуса Христа». Саме в ці дні, я думаю, вона буде актуальна для перегляду, для того, щоб ми перечитали, більш глибше вдумалися над тими стражданнями, більш могли якісніше співпереживати Христу, співпереживати апостолам. Ну і найголовніше пам'ятати, що радість Воскресіння Христова – це духовна радість. І нею нам потрібно просто іти ділитися з усіма. І люди, які бідні живуть поряд нас, і люди обездолені, і люди, які не можуть собі так, як у нас прийнято, відсвяткувати це свято. Поділімося цією радістю. Нехай буде матеріальною. Я там приніс пасочку, хтось там дав шматочок ковбаси, хтось там ще щось приготував. І так разом постараємося, щоб це свято прийшло у кожну родину. У багату і у бідну, у славну, знамениту і, можливо, для когось невідомо. Але щоб і тоді, коли я поділюся цією радістю, я відчую таке душевне умиротворення. Саме тоді я це відчую. Можливо, для когось це буде друга Пасха в житті вперше. Дякую, отець Василій. Від себе добавлю, шановні глядачі, перед нами Страсний тиждень. Докладемо всіх зусиль, щоб буквально кожну хвилину цього тижня пережити разом з Христом. Іти пліч-опліч з Ним. Обертатися цей тиждень тільки навколо Голгофи. І що, заради чого? Все дуже просто, що потім разом з Христом, пам'ятаєте його перше явління апостолам, Він сказав 3 рази «Мир вам». Щоб у нас був цей мир, щоб ми його співпережили, Воскресіння Христове, щоб нам цей мир вжив в нас постійно, на протязі року. Давайте разом пройдемо цей страсний тиждень. Нехай Господь всіх вас благословляє. Будьте справжніми християнами. Робіть, як казав отець Василій, більше добрих справ, особливо страсний і світлий тиждень. І тоді Пасха Христова для вас буде чимось іншим. Ви навіть здивуєтеся, ви самі себе не впізнаєте в цю Пасху. Тому нехай Господь вам допоможе. Всього вам доброго. Христос посеред нас. До наступних зустрічей.